Я готовий підтримати будь-який закон, який передбачає перехід від мажоритарної системи, на якій дійсно легко купувати виборця, на жаль, ми всі це побачили, і обирають людей, які роками тут не ходять в Верховну Раду, до все ж таки моделі більш прив'язаної до політичних сил. Наша фракція підписувала коаліційну угоду з відповідним пунктом, але тут є проблема в тому, що наскільки так в розмовах мажоритарники проти прийняття відповідного законопроекту, бо вони працюють на округах, вони бачать там своє майбутнє переобиратися на цих округах. Тому насправді я бачу великі проблеми з прийняттям цього закону, бо в нас половина ради мажоритарники.